рішення. Пані Ірино, дуже багато вже почали писати журналісти, що президент України мало критикує Російську Федерацію. Він єдиний раз вжив термін «агресор» на конференції ООН, здається, чи засідання ООН, так? Там Радбез був, влітку він їздив, здається, і все. І журналісти про це вже почали говорити вголос. Одне з видань «Європейська правда», вони написали взагалі редакційний текст, який сказав, що дивна ситуація. Скажіть, будь ласка, а чи ми вивчили ефект від того, що попередній президент Петро Порошенко дуже гостро і дуже багато критикував Російську Федерацію? Чи стало смертей менше, чи стало менше каліцтв, чи ми наблизились хоч на 1 сантиметр, якщо така критика є виправданою? Крім внутрішнього споживача, який, як виявилось, за результатами виборів, зовсім не споживав, якщо ми подивимося на результат. Якщо така критика потрібна, я проти неї. Якщо є критика виправдана, а я вважаю, що критика має відбуватись у Гаазі, у тих судах, де ми відстоюємо наше право на те, що Росія порушила Міжнародну конвенцію з морського права, у інших судах, на інших платформах має лунати, але конструктивна критика у вигляді реальних позовів і виграшів за них. Я з вами погоджуюся.